Вони побачили, що у нас машина. А куди вони поїхали? Туди, кстати, десь. На Клішу поїхали. Кстати. Давай на Клішу заїдемо, може там когось зробляють. Ну, тоді на Клішу поїхали. Тут не приїдь. Матка буча стала. Ну, вони їли сюди, або на Клішу? А туди нема, там тупік. Де? Тут, а тут тупік. На Клішу, на Клішу, на Клішу поїхали. Точно? Да. Записав номер? Я, да. Зразу гонусь, я виїжджав, не полоніла, бачу нас. Бам! Ти який, блядь, блядь. Хачі, хачі. Да? Так, це вони тут гані? Да. Воно, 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 їбаше, їбаше, поїхали, поїхали, блядь. Вже кудись дрюкають, блядь. Так, давай станемо на ніч. Давай, давай, їдь, зараз буде йдемо, спитаємо, що вони хочуть. Да, давай, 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 їдь, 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 під'їжджай, під'їжджай. Давай ти встанемо. Під'їжджай. Та нахай давай, та під'їжджай, та не буде. Вставай, вставай. Тут? Да. Ти можеш стати, щоб не було нормально видно, не бери. Снимай. Що зібрали вже, ні? Challenge Rover Dimmer Automotive. Все уже, дивись. Що, все отпускають? Ну да. Не, багажник дивись. Не, багажник пошли. Бля, це на цій криші можна і попасти на Жоріка. Може і можна. Да? Ну ти прикинь, так попади. Тут і поліцію не визвати нельзя. От вони, так? Да? Диві. Іде. Не видержала душа твоя. Здрасте, вам скучно, да? Чого вам скучно? Ганяєте, що шукаєте, заглядуєте. Ні, що? Ми займаємося якусь. Що тут, це нормально? Ну, нормально, скучно. Номера заставили повісити, да? А? Номера кожу заставили повісити? Да, знаєш. На продажу виставили, помив. Парафірує тут. І тут ви приїхали його, да? Чого? Рішили це саме. У вас тоже якісь бази є нормальні. Які бази? Хоть щось. Ну, армор на їх. На їх хоча б. Чи то вам посвідчення поміняли? Да. Посвідчення поміняли? Конечно, транзити ні. Звісно, поміняли. Да ладно. Да, да, а ну покажіть. Є оця. Ну покажіть. Ну видіть з камерою, я вам покажу. Давайте по камеру. Бо на камеру ж не видно буде. Давайте я так скажу, перечитаю. Да. Мені не треба його дивитися. То ти ж ви поліція охорони, да? Ні. Ні? Беркут. А до якого? До 20-го, да. Бондаране. Чого собі? Це ж у вас було просрочене, да? Чого? А на Новусі, потім їздили на вас писати. Другого, другого. Другого? Не думав у вас. Ти ж всім поміняли, чи тільки вам, чи у всіх уже нові? Можете прийти перевірити. Ні, ну серйозно. Можете десь питати? Та ні, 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 ні. Я не за цих, я йду за весь підрозділ. Ну всім поміняли, чи? Ну, як? Бо кричали, що нема денег, там ще щось. Ні, якщо... Якщо танович, то бо можна... охрана катається у них з просрочені і бумажечка оця. Ні, такого не можна. А в охрану? В охрані, так, так, так. У них просрочені. Не знаю. І довідка видана. Таку інформацію не володію, це точно. А чого, подождіть, скажіть, а чого це якось так поліцейський? Ну якийсь би спецпідрозділ би написали, ще що-нібудь, а так просто ну, поліцейський. Ну це вже питання до нас, це на Володимирську 15, там є. Люди, які займаються там, ой, Боже, клейками, Боже. Там, та формою, всіми ділами. Тобто, там, да. Короче, всі займаються, я не знаю, хто чим займається. Понятно, добре. Чи ще якесь питання? Ні, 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 нормально, нормально. Все хорошо. От бандити, так? Да?
Що ти хрюкаєш? Соняч, що ти поїв тільки? Я оце не можу просто, вони так... Каже, база є, ось якісь, щоб перевірити. Це Беркут бивши, це ж машина їхала Беркут. А хто ж? Без надписів поліція, вона ще просто їздила чорна і рехтом. Ай, боже, база. Ні, ну хоч нас не б'ють, і то хорошо, так? Записав на планшеті, як по телефону дзвони. Чуєш? Нас хоч не б'ють, кажу. Знаєш, його інтересує наїз. Ну хорошо, подожди, вони... Армор його не інтересує. А як його пробити цю машину? Ну він же на комусь зараз стоїть, временний. Ну, в центр? Ну. Надання послуг? Ну. Ну то хай дзвонить, а в чому питання, що він каже? Куда, в центр хай дзвонить? Як він позвонить? Ну своїм, ну, чу, блін. По рації сказав в своїй базі. База хай дзвонить туди, узнає, ну а вони, що? А він що, должен, це зараз по телефону стоять, розмовляють по телефону, або що? Так вони що, патрульна поліція, чи що? Вони ж Беркут. Так чого лізуть тоді? Я не хочу. Кстати, диви, десь на оголочі заховалися, да, немає, диви? Угу. Я сім кашляне на нього трошки. Блін, тут зйомка запрещена, бляха-муха. Ну все ж знак висить. А, так це його і є, так. Сйомка запрещена. Поняв. Він же каже, тут вигнав помив, каже, пофоткати на в Ріо там чи куди він хотів. Ну, ну, відьмо. А тут же ж не взяла фоткати, ось знак. А, поняв. Все, тримай чуваку, да? 100%! Посадять? Да. Капец. Та чувак попав. Я вообще в шоке. Рейндж Ровера на штрафплощадку, да, заберу? Сейчас. На штрафплощадку. Вертольот! Потом за... І в невідомому напрямку. Буде як в этом фільмі, вот этом... Блянтом рукам? Да. На вертольоті. Машина. Ні, ладно, вони сюди приїхали. Ну а ми що сюди приїхали? На кришу. А? Коль. Скажи. Все, дивись, всі порозбігались. Так де? Вони на гу стоять ззаді машини. Вони. А станче ми так ззаді ставили. Ну що ми бачили, що робиться ззаді. Час поїхали. Ну так, так, в жоті стань, да, да, да. Ну також, щоб було видно жопу. Щоб ми... Ну вони сюди перейдуть. Ну якщо прийдуть, тоді ми вийдемо. Ми ще 700 кубаків дасть і все. Ну так, а так, дасть, туди, думаєш, ми замітимо, як він нам дає. Ми побачимо, як це саме. Ножечка, давай-ка. А ну-ка, давай-ка. Давай туди. Так отам, да, такий стань. Машина. Чуєш, от у нас теж, да? Поліція охорони, поліція патруля. А оце яка поліція? Просто поліція. Поліція, поліція. А диви, коли штрафи були там копеечні, вони взагалі не трогали машини. Вообще. А зараз і охрана лізе, право дорожнього руху, і оці. О, кстати, лізе. Народ, в кого є якась інформація по поводу поліції і охрани, то можете скидувати на нашу почту, і це dku@ii.ua, в описі в ролики буде. Там якісь, може, ролики в кої є, може, якісь були з ними мутки, або фотки, що-нібудь десь вони порушують, скидуйте. Ми будемо писати на них інфозапити. Сьогодні були в замначальника, ролик буде на каналі, побачите. В кого буде, в кого не буде? У мене буде. Щоб до цих сходити, а де ці знаходяться? Що, все, в'їжджаємо, да? По коням! Ду-ду-ту-ду-ду-ту-ду. Які обвішали? І ножи, пістолети, рації, да. Автомати, бронежилети. Бідолашні. Ти ж він кілограм 100, ну не мчився кілограм 80. Нафоткав, чуєш? Там знак стоїть просто. О, ти давав. Ми свідки не будемо, чи не будемо, так? Я куру. Курий, курий. А я куру. А. Ні, ми дивимося, що ви робите. Приїхати з нами до Бульвар Кольцового. А що там? Людина винесла 5 документів, тому що немає. Документів нема? Така, ну, як вони відпустили без документів. А як же ви без документів відпустили? Чесно. Відпустили як без документів? Він з нами їде по... Так не зя. Та можна, поїхали, поїхали, давай. Погнали. Ні, серйозно? Так не зя. Та воділи. То не зя, хай привезуть. Ну як так машина без документів? Або він сюди їде. Або документи їде сюди. Ну, то хай сюди прийде. Він затримує час. Давай з'їздимо, поїхали. А бульварі Кольцова що там? Документи, квартири. Ч
чую, мы их там сейчас убьют. Заснимем. Нема документов из этого кренделя. А эти крендели идут сейчас до него додому на бульвар Кольцова. И мы вместе с ними. Машина без документов, как? Чтобы этот крендель показал этим кренделям документы. Так а как это может быть? Ну как это такое? Что это за цифра? Сейчас он как навалить. Ні, ми кінчо його доженемо, а цей Рекстон, не знаю. Може Рекстон трошки надто. Поїхали. Якби ми не приїхали, дав би мені $100. А може і ні, ну що ти таке кажеш? Ні, ну може не дав, може нормальні пацани є. Що, він не попадає чужо? Попадає. Попасти? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ти де попади? Я попаду, ти не бійся. Ой-ой, дивися. Ого, де він навалює. Класно, як. Це не бояться, щоб не було корупційних дій, да? Так? Да. Коли поїхали, тому що боїмося, що зараз предложить гроші, заснімете. Вообще клас. Представляєш, до чого доходить? Вже просять нас, щоб ми їздили з ними. Ого. Ну чого ж він навалює? А він втече ще. А він не втече, навіть. Вже ні, щось вони залог взяли, ні? Не ти давай їх. А що ж ми тут взяли? Ну що, деньги, допустим. Деньги в залог? Може бути, кстати, да? А чё, правильный вариант. Давай, что ты их бачу, я их не бачу. Да е. Ладно. Камеру бери, мне не видно ничего. Ой. Так он же вообще нульцевый Range Rover. Ну, он каже, купив его и без документов. Чуешь, поехал фоткать. Что же он в бане? Продає, не купив. Він сказав, купив. Купив? Купе. Що, не міг дати 50 баксів? Ну. Я купив, то ж ні гроші будуть. Чесно, я б на його місці, на місці Range Rover вже втік. Чого? А ми? Ні, ну смотри, це нормально. Як це без документів? Беріть. Без документів приїхали на кришу здання, подивилися, знайшли машину без номера. Да, ну була причина перевірки документів. Машина без номерів. Треба поліцію визвати. Поліція нічого не буде. Попросили в нього документи. Він каже, мене документів немає, там чи продаю, чи купив цю машину, помив, рішив пофоткати, документів нема, забув вдома на бульварі Кольцова. Поїхали. Поліція каже, ну давай, поїхали, покажеш. І все, ми зараз їдемо. Тихо, руки, нам направо, руку. Нам направо. Та я поняв, я не бачу нічого. Зараз подивимося, що там. Це везе без документів. А як же ж там 26-та, да? Час нерва, да, по-любому тут треба подивитися. 26-61. Може, він знає, він вже это, він там оформляв колись. 126-ту часть першу. Ту-ду-ду-ту-ду-ду-ту-ду-дум. Диви, ти ж вони зараз поліція свій бензин палять, солярку свою палять, да? Хто йому змістить? Ніхто, да? Де вони? Та усьо. Право. А де ж ти, маршрутка там? Я не буду ролика цього обрізати, так і закину. Конечно, так закину. А що, нормально їдемо, дивись, ускорить мене. А він не мав ютубі, щоб ускорити. Я це не мав ютубі. Нема, там тільки є умедлені. Є. Умедлені тільки є. Повинно бути. Я тобі говорю, що є. Повинно бути. Дивіться. Ти бачиш, як включає повороти? Ну, включає, так? Він їх так в житті ніколи не включав ці повороти, як зараз включає. Ось ми не виходили, так? Ти виходили, що він не питав? Сім'ї тихенько, і цей поїхав за ним. Там був чорний заслуж. Я був заліпошу, чим заслуж? Ну, значить, що немає. Я щось знаю, блядь, бачиш, от що, тиш? А він мав виглядати для ріснити, ні? Ні. Машина документу, можна воровано. Що ти заходив квартиру? Чи ви не парадне? І не виходили, не виходили. Пацани, короче, моментар документу, поміжає поліція, пацани. Поліція. Давайте за мною домой їдемо. Я беру документи, я вам покажу. Можна робити. Баба, стой. Ти на задання. Чек там. Як цих кавкає? Пахла! Оу! Це всі думають, що
Руслан Миллер, три семерки, нормальные, адекватные люди. Не звоните ему, не пишите, тем более на почту. И це таке, у, це жопа. Да. Він так потом буде, все, в кік ушов. Да ушов. Та ушов. Так, куда він ушов, никуда не йде. Все, так, так начнуть пошуки, відкрию всіх. Всяк, всяк, всяк. Які пошуки відкрию? Диви, туди приїхав, все, а цей б зажав його. Куди йдеш? Бабу не переїдь. Ба-ба-ба-ба. Диви, ну це дивничко. А ти вставай сюди, ось таку морду, прямо. От сюди морду, лево, влево, влево. А, він з ним їхав. А, поняв, блін. Не все так просто. Все, пошли. А в квартиру. Стой, встань, встань тут, пожалуйста. Туди задом все, да? Он, знаєш? Стой. Він пішов. Встань, щоб могли виїхати машини і заїхати. Так я туди задом. Обидрим йому двері ще візьми. Бери руку. Та не беру. Ти переїдше візьми. Ти підеш? Переїдше поліцейського. Ти підеш ним? Ні, ходи. Чого? Зачем мені треба? Пойди. Паркінг? Конечно. Пошли сходимо. Банали, банали, точно. Тюду ви б сказали, що йдете сюди. Ну то що, все? 126 ідуть. Забрали, слышишь, эти? Да, да. Да уж, пацики. Ви знаєте, яка вона поліція? Патрульна чи просто поліція? Поліція поліції. Це патруль, поліція поліції. Щоби тише було. Ну, так людина каже, що пояснює. А пояснює по чому, що за пояснює? Що перевіряли та їздили. Та не повний, ну, для повного дачі документів. Повний... Людина була не повна. Нема свідоцтва про реєстрацію, так? Да? Що? Машина нова? Для нього була не повна. Три дня її назад придбав просто. Ну, нема свідоцтва про реєстрацію чи що? Чи? Ну, все, повністю, весь пакет документів на для реєстрації цього автомобіля. Ну, да, нова, якщо вона, да, салон. Нова, салон. Так от пояснюйте, що ми від'їжджали для повного пакету документів. У нього була одна бумага. У мене не було тих паспортів. А, то це нормально, ви напишете, що типу, ви претензій не маєте, да? Так, так. Що приїжджали за повним пакетом документів. Пиши. Бо ви будете коментарі. Правильно, правильно, так. Да, ви вже знаєте, да, да, що ми будемо. А може не будемо. Давайте, що... Не важливо, ніхто не забороняє його. Я такий-то, такий-то. Казав, що воно... Нова. Нова немає ті паспорти, ми дали документи в салону, щоб приїхав вставлений учок. Дали транзит. А в нього так, а в нього був один одна бумага. А повна потепу, це повна пакет документів. Ну він не знав, може, що. Я його з собою просто. Він дуже не возив з собою. А, там був повний пакет. Ми пробиваємо те, що він дає дані. Ми не можемо пробити, розумієте? У нас бази нема. Тому і їхали пробивати. А ви, я знаю, які коментарі вставили. О, поїхали, о, то. Ви послухайте, поки ми їхали, ми вже казали. Я вже слухав, фанят. Ми вже поки їхали, ми вже казали, не переживайте. Да, я вже знаю, я вже понял. Ми не це саме, ми просто відео і все. А нам уже начальник там всім дзвонить, каже, прийдіть, пояснення, напишіть, проводимо кого приїзд. Ми вже нічого не пишемо. Вони самі проти, щоб ми прийшли і написали. Да, потім воно виходить, потом... що ми поїхали, да, а що, а чого, а тут придбав. Так а що, якщо у вас... А ви яка поліція? Дивіться, є поліція, як там вона? Ну, патрульна поліція. Так. Є поліція охорони. Поліція? Місто Київ. Патрульна це поліція, ППС чи просто раніше, поліція? Типа то. Типа ППС? Таке зараз теж є? Да. Полк поліції особливого призначення номер 1. А, о, так я ж і кажу, це спеціальний батальйон, типу, що там? Полк. Полк? А може вже батальйон. Я ж не знаю, якщо їх в новій поліції батальйон, це менше, ніж рота, то я... Значок вже бачиш, там, де? Да, все, на видному місці. Да-да-да. Де на видному місці? Почекайте, на видному, я його не ховаю. А ви знаєте, там є на закон про нас поліції, там є така стаття 23. 20, пункт 3, пункт 3, да, там як написано? На видному місці. Ні, значало, як там написано? Точно не знаю. О, саме головне в цьому слові, на грудний.
А, блин, нагрудний знак на пузі. На пузі, ну це ж неправильно. Ні, подожди. Ви кріплення бачили в цих знаках? Кріплення, придумайте куди. Мені на одну масовий заходу, у мене немає ні значка, нічого. Знаєте, от коли хто писали оці відповідці, ну, закон, вони повинні були, наверное. Знаєте, що обидно? Що пише той, хто з кабінету ніколи не виходить. Ну, що обидно. Ну, неправильно. Я читаю, вони ж хочуть поміняти. Це в цьому новому, той, що хочуть ввести. Покажи свою защелку, що ти знаєш зробити. Я? Давай не покажу, тому що, вот. Ребята, бачите, скільки на болтах вона? Вона вилітає, сверлю, вона вилітає. Тобто, просверлював, знімав оцю, просверлював. Ну, вилітає, тобто, якщо його хорошо смикнути, і, щоб все. Не, нема куди на а куди? Це, а куди? Все, да. А тут таку лямочку. Раніше звільнення було, зараз не знаю ще. Ще не пробував. Дивіться, одна, ні. Ну, копи вже кажуть, пошли, де роблять їх. Значки? Це як потеряв? Нароби значки. Так як не знаю, кожен день нового значка чекає. Ні, ну це не питання, ну просто воно теж некрасиво. Знаєте, як наче, ну, значок називається нагрудний, а більше є. Може, воно на шнурок є. Може на шнурок. Зозуля ж на шнурку носить. А може на шнурок? Ну, на шнурку і тут. У нього така сама фігня, тут да. Протягнути є. Тут на шнурок. У нього, потім я бачив у начальника. Тут є полчилиці, що вас його не зірвуть. Так, хто вас не зірвуть, що вас не зірвуть табельну зброю? Так, це таке. Це табельну зброю садять. Ні, по ідеї це розходний матеріал. Він повинен у вас одразу бути один, два, три, там будь лежать. Ви прийшли, написали, от пройшла така ситуація, зірвали. Я не знаю, чи ви це розумієте, чи ви це так. Ні, я то це розумію.